Добрий вечір. Ситуація сьогодні в день була достатньо спокійна. Вночі під ранок нас бомбардували. Бомбардували житлові райони приватного сектору одного з районів міста Миколаєва. На щастя, без жертв. Багато хто з людей був в укритті. І, в принципі, як завжди, частково були зруйновані будівлі, дахи, розбиті вікна, продрявлені стіни, але, на щастя, всі живі. Також позавчора були... Нас фактично бомбардують майже кожен день різні райони міста без якогось конкретної цілі чи конкретного місця, в яке намагаються попасти. Стріляють по житлових районах, по заводах, які не працюють, по заводах, які працюють, по заводах, які не зовсім не пов'язані з військовою інфраструктурою, це портова інфраструктура. Ну, тобто обстрілюють місто просто, як знаєте, під клітинки, для того, щоб максимально нанести враження всій інфраструктурі міста Миколаєва. Сьогодні в нас залишилися ще деякі мікрорайони без світла, Миколаївобленерго намагається відновити. Обіцяли, що завтра відновлять світло у всіх мікрорайонах нашого міста. А пане Олександре, а чим гатить ворог по Миколаєву? Зазвичай це реактивні системи залпового вогню типу «Смерч». Майже всі вистріли, які були зроблені по місту, окрім крилатих ракет, якими накривали окремі будівлі військових казарм чи обласної державної адміністрації, це все були касетні снаряди, тобто головна ціль таких снарядів – це жива сила. Вони не можуть зруйнувати будівель тотально, але пробувають все навколо своєю шрапнелью, і якщо люди попадають під ці обстріли, вони просто гинуть моментально. А от таких ракет, які запускають там з Каспію, до вас прилітає така гидота якась? У нас прилітали декілька таких ракет. На щастя, вони попадали не завдаючи великих жертв. Вони попадали і в аеропорт, і в інші об'єкти інфраструктури міської. На жаль, на сьогоднішній день в місті Миколаєві загинуло 94 особи за весь час війни. Це мирні жителі, ми не рахуємо військових, бо не маємо даних. І 405 людей було поранено, серед них є і важко поранені, які досі знаходяться в лікарні. Жахливі цифри, звичайно, кожне життя для нас, воно є дуже важливою цінністю. А от щодо також руйнування житлового фонду, критичної інфраструктури, просто інфраструктури міста, чи був вже якийсь аудит, чи рахували, скільки вже ворог завдав руйнування збитків у цій сфері? Ви знаєте, територія міста Миколаєва 260 квадратних кілометрів. Це навіть більше, ніж Одеса. Не дивлячись на те, що в місті живе менше, ніж у два рази, ніж в Одесі людей. За цей час було частково зруйновано більше 700 будинків. Тобто вони підлягають відновленню, там ремонту. А десь біля 60 будинків не підлягають відновленню взагалі. Тобто вони зруйновані тотально. Більшістю це приватні будинки приватного сектору, які знаходились на околицях. Також є соціальні об'єкти, готель, облдержадміністрація, житлові багатоповерхові будинки. Тобто біля 60 тотально і більше 700 вже частково. А, так, також, я так розумію, є в регіоні, в місті, зокрема, зараз перебої з водопостачанням через атаки ворога, про те, що запустять вже за тиждень-два і вирішать проблему, розповів, зокрема, голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Давайте послухаємо зараз пряму мову і повернемося до обговорення. Залишайтесь, будь ласка, на зв'язку. Ну, деньги по воді, то, що займались дві тижні, отримали. Думаю, следующая неделя, может через одну, но думаю, до 15-го надо успевать, скажем так, для того, чтобы она появлялась в каком-то виде.
ось якраз голова Миколаївської ОВА, цитата якого на мені зараз написана, яку знає вся країна, до питань все-таки серйозних, дуже водопостачання. Ви знаєте, я підписана на інстаграм Миколаївського зоопарку, я купувала навіть квиток, у мене є у Миколаївський зоопарк, бачила, що теж просили допомогу по воду, тобто я так розумію, проблема є, наскільки вона серйозна зараз? У зоопарку ми вже просверлили свердловину і забезпечили фактично зоопарк водою. Розуміючи, що така історія може трапитись, майже там за якийсь спочаток часу ми почали всі наші об'єкти критичної інфраструктури, такі як лікарні і соціальні об'єкти, вже обладнювати свердловинами з підземною водою. Так, те, що трапилось майже 4 тижні тому назад, труба, яка є водозабором з річки Дніпро і веде до Миколаєва, була порушена ракетним ударом чи направленим взривом. В будь-якому разі вода не постачається нам з річки Дніпро більше, і сьогодні в нас насправді важка ситуація з водою. Фактично воду ми отримуємо підземну і розвозимо її по місту водовозками. Також отримуємо вантажі від різних гуманітарних місій, а також наших міст українських, які передають нам бутльовану воду. Зараз іде робота по диверсифікації отримання води. Тобто сьогодні ми отримуємо підземну воду. Найближчим вже введено в експлуатацію 3 великих скважини. І найближчим часом планується ще додатково ввести. Як і було сказано головою ОДА, ми отримали гроші з державного бюджету щодо прокладання додаткових труб і диверсифікації водопостачання з річки Дніпро на інші джерела водопостачання. Я думаю, що до 15-го числа ми заповнимо трубопроводи технічною водою, якою люди зможуть користуватися для того, щоб змивати унітази, там купатись, мити посуд і так далі, але не споживати її як питну. І пізніше поступово питна вода буде в системі замінювати ту технічну і вийдемо, я думаю, що на якісь там через 2 місяці на ту ситуацію, на той якість води, яку ми мали до порушення труби. Але не з таким ж дебітом, тобто вода буде подаватися поки що почасово. Так, ну ворог робить все можливе, аби не дати нам просто нормально жити. А з продуктами, з ліками також ситуація, яка у місті, чи всього вистачає, чи є у людей доступ до найнеобхіднішого? Так, порівняно з тим, що ми мали там місяць назад, коли місто було фактично оточено майже на 2/3 і маючи лише одну дорогу до Одеси, після того, як наші війська відкинули російських окупантів до Херсонської області, нам відкрилися шляхи і до Кривого Рогу, і до Дніпра, до Кропивницького, до Києва і до Одеси. Фактично сьогодні всі поставки в нас здійснюються в повному обсязі, отримуємо і медицину, і продукти харчування, продовжуємо накопичувати недоторканий запас продуктів довгострокового зберігання. Також проводимо непримусову і не аварійну, скажімо так, евакуацію, тобто автобуси, які працювали в нас на перевезенні внутрішнього міському, фактично сьогодні виконують роль автобусів, які вивозять людей до Одеси чи до кордону з Молдовою, до Паланки. Загалом таким чином вивезли вже біля 14 тисяч людей. Це все безкоштовно. Людям я пропоную виїхати до того моменту, як перестануть нас обстрілювати, і це буде безпечно в місті. Але кожен обирає сам для себе свій шлях.